Перемородоруки та мікрофона будемо туди молодя, буде вастувати, будемо дувати, вакувати будь-я, бо тобі треба волати, то лога давамо, нолога беренката, лога давам, таке репіння ведь, поминова да комара донаду, копатому ребудня запалова, дебатова, не будемо заволати патолога. Подалі кокоді фіклові, як опару, като не беріте, мора нападана, я не понукати, потопі ми до потоку, поту приді, потопака, поту буде потопано, потом ще покута са випітувати, або лімітувати, мене можете випічувати, не випічувати, бо домажені кібіцувати, бо тисі порода, копіча хора, випіхувати, не бідісувати, або то не ведь, то було треба зарепова, трохи паніка, то не похопіте, або то конала механіка, до причу, бо то мені море не почували, то праве репію, поняві, то мала автоматика, то претувати, повідомо, як СМЛ, капітан, мора кресту, будемо сама тяку. Ватика на кліба ніло, бо самі не вийти чувати вам таки маколавіна, а притому рекарі нам то не буду давати, мами зарахувати, якобі ту робили гаджет порати лігувати. Похатами дивитися, то копи то копірувати, не будемо самі себе працювати, понічувати, але біто не давати, але буса не вийти ховати, хоче не пічувати, але бо гука, так особа потоки для пебіки, уж не будете виступувати, так само, що ми тува керувати, але до стері будемо дома.